Новий порядок обліку військовозобов'язаних. Чи приходитимуть повістки онлайн? 5 січня набрав чинності порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Далі порядок, який було затверджено постановою Кабінету міністрів України. Що змінилося? Запровадженню нового порядку зараз приділяється багато уваги, оскільки з'являються повідомлення про нібито можливість направлення повісток через мобільні додатки безпосередньо на смартфони військовозобов'язаних або про можливість передачі персональної інформації щодо особи через електронні реєстри. Як встановлено новим порядком, в майбутньому може існувати можливість подання інформації та звіряння відомостей призовників, військовозобов'язаних та резервістів за допомогою засобів єдиного державного веб-порталу електронних послуг «Портал Дія». Проте, на сьогоднішній день така можливість є лише запланованою та потребує додаткового впорядкування. Як визначено порядком, механізм та вимоги до технічного опису сервісу електронної інформаційної взаємодії між порталом «Дія» та Єдиним державним реєстром призовників, військовозобов'язаних та резервістів встановлюються Міноборони. Наразі точні строки встановлення подібної взаємодії невідомі і військовозобов'язаним залишається лише очікувати подібних змін. Як вже повідомив керівник із розвитку електронних послуг Міністерства цифрової трансформації України Мстислав Банік, новий порядок не означає, що повістки громадянам будуть приходити через Дію, і наразі такий функціонал для порталу не планується впроваджувати. Порядком, як і в попередній його редакції, передбачається, що повістки будуть вручатися у паперовій формі під особистий підпис військовозобов'язаного. Такого поняття, як електронна повістка або повістка в електронній формі, оновлений порядок наразі не містить. Зараз же порядком передбачено, що оповіщення військовозобов'язаних може здійснюватися за місцем їх працевлаштування. У разі отримання розпоряджень районних, міських, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки ТЦК ТСП щодо оповіщення призовників, військовозобов'язаних та резервістів про їх виклик до районних, міських, ТЦК ТСП керівники державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій зобов'язані видати наказ розпорядження про оповіщення призовників, військовозобов'язаних та резервістів, довести його до відома таких осіб під особистий підпис у частині, що стосується їх прибуття до відповідного районного, міського ТЦК ТСП, органу Служби безпеки України, підрозділу Служби зовнішньої розвідки. Вручити призовникам, військовозобов'язаним та резервістам повістки про явку за викликом до районного, міського ТЦК ТСП, органу Служби безпеки України, підрозділу Служби зовнішньої розвідки за наявністю. Забезпечити здійснення контролю за результатами оповіщення та прибуттям призовників, військовозобов'язаних та резервістів до відповідного районного, міського ТЦК ТСП, органу Служби безпеки України, підрозділу Служби зовнішньої розвідки. Отже, зміни, запроваджені у порядку, поки що не передбачають можливості оповіщення військовозобов'язаних через засоби електронної комунікації, а передбачають повідомлення вказаних осіб шляхом вручення повісток. Таким чином, військовозобов'язаним особам наразі не потрібно очікувати надходження на власний смартфон повідомлення із викликом до ТЦК ТСП або перейматися про можливість передачі персональних даних через Дію без їхнього відома.